Вітаю, мене звати Олена Федоренко, в ефірі програма «Шах і мат». Найкращий у цифровій трансформації. Дніпропетровщина – лідер всеукраїнського рейтингу від Мінцифри вже третій рік поспіль. Ось так виглядає карта «Індекс цифрової трансформації України» у 2023 році. Ми бачимо, що Дніпропетровська область має найвищий показник 0,908. На другому місці Львівська з індексом 0,891. На третьому Полтавська область з індексом 0,833. Найнижчі показники цифрової трансформації мають Херсонська, Запорізька та Сумська області. Тож як Дніпропетровщині вдається утримувати лідируючі позиції серед інших областей вже третій рік поспіль, та якими новими послугами у сфері цифрової трансформації зможуть скористатися мешканці регіону у 2024 році, сьогодні запитаємо у заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Сьогодні в гостях у студії. Пане Іване, я рада вас вітати. Добрий вечір. Вітаю вас. Добре. Давайте спочатку розберемося, що ж це за рейтинг, такий індекс цифрової трансформації, от які саме показники враховуються, коли його розраховують? Ну, по-перше, це таке, знаєте, міждусобойчик, ми не рейтингуємося поміж собою, тому що в стані війни дуже складно рахувати різні регіони, але дійсно є свого роду показники, які дозволяють вимірювати і вирахувати індекс трансформації регіонів, і саме по ним Мінцифра кожен рік, змінюючи їх і підходи до цього вимірювання, проводить реінтегрування. Оці цифри, що сьогодні показали, це відсоток в відсотковому відношенні. Тобто 0,908 – це 98% цифровізації виконання всіх показників. Це дуже приємно, тому що це найвищий показник за 3 роки. У нас перший рік був 85%, другий 88%, зараз більше 90%. Це дуже приємно. Чому це дається? Ну, по-перше, це наша команда. Тому що дуже потужна команда і департаменту, і управління, всі, які ходять до складу департаменту, і наша команда цифровізаторів, і наша неперевершена єдина мережа ЦНАПів Дніпропетровської області. Це є ті люди, які роблять це для того, щоб Дніпропетровщина і далі залишалася на першому місці. А про які саме показники йдеться? Так, плюс якщо казати про показники, то це набір 8 напрямків. В кожному з них є як показники, так і індекси та субіндекси. Це більше 80 показників. І загальне серед них – це інституційна спроможність, наявність департаментів, програм цифровізації, кошти закладені в ці штати підрозділів та інші проєктний офіс, комунальні підприємства. Інший напрямок – це розбудова нашого інтернет-середовища, те, про що ми з вами постійно розмовляємо, підвищуємо. Цього року ми будували безкоштовні, безоплатні зони Wi-Fi в укриттях, тому що це дуже актуально для нашої області. Також це напрямок цифрова освіта, це залучення мешканців нашого регіону до опанування новими навичками, професійне зростання і залучення їх до користування порталом «Дія освіта». Також це мій улюблений напрямок – це розбудова спроможності центрів надання адміністративних послуг, це публічні наші послуги, і це мережа наших ЦНАПів. Також це галузева цифрова трансформація, тобто це показники, які показують різні напрямки нашої діяльності. Наприклад, цього року це були і заклади освіти, і медичні заклади, і навіть цивільний захист населення, розбудова цифрової системи сповіщення. Це також всі є складові показники, те, що є. Це і наш з вами дія шерінг документів, це можливість користуватися цифровими версіями документів в різних закладах установах. На сьогодні ми в цьому році долучили вже всі школи, садики, садочки до цієї. Тобто батьки можуть користуватися цифровими версіями своїх документів і дітей при прийомі документів і здачі документів в ці заклади. І це різний перелік цих інших показників, які також входять до складу. Що приємно, що на наступний рік, на цей рік вже дашборд буде трошки змінений, ці показники. Він буде вже складатися з 2 складових – це загальнодержавні складові і наші так звані персональні проекти CDTO і цифрових команд в регіоні, що дозволить нам вже більше підсвічувати саме регіональну особливість наших проєктів, тому що Буквально перед цим рейтингом виходив звіт Мінцифри по регіональним проєктам, де ми також посіли перше місце, тому що ми показали, що за минулий рік ми зробили 33 проєкти, а за 3 роки існування цього напрямку в нашій області, як такової окремої складової, ми зробили більше ніж 58 проєктів, да? Це найбільший показник серед цих областей. Навіть там друге місце, це там 2 рази менше проєктів було показано у Мінцифри. Це також приємно і показує, наскільки ми нашою командою хочемо втілити якомога більше якісних сервісів для того, щоб наші мешканці відчували на себе те відношення держави до них, яке потрібно бути у кожного громадянина, у кожного держоргану. Тобто плануєте тримати таку високу планку і надалі. Ви сказали 8 показників, так, от зараз, за якими ви... 8 напрямків. 8 напрямків. І ми бачили, нас наздоганяє Львівська і Полтавська області. Чи є якісь показники, у яких вони лідирують, чи, можливо, більш прогресивні, от, чи є нам повчитися чомусь, так, звісно, впроваджувати щось у новому році? Звісно, кожна область має свою специфіку, да, і, наприклад, от, Львівська область – єдина область в Україні, яка повністю виконала показники по цивільному захисту. У них сформована мережа так званої системи цифрового сповіщення, як обласного рівня, так і всі громади мають свої сучасні цифрові системи, тому що вони вкладалися в це. І от вони єдина область, яка це зробила. Але до кінця цього року ми також це зробимо в нашій області і вже наздоженемо їх по цьому показнику. В освіті Львівщина посідає 3-е місце по залученню громадян. Ми перше, Харківська – 2-е місце, хоча Харківська область, ми знаємо, постійно потерпає від інших. Також в цих областях дуже гарно розвито і електронна демократія, тобто громади впроваджують на своїх сайтах, сервісах інструменти електронної демократії, це є звернення, є петиції, долучення до громадського бюджету та інші інструменти, які дозволяють громадам ставати більше спроможними. Ми на цей рік цей показник трошки відтермували для того, щоб були, ну, скажімо, виклики в нашій області були трошки інші. Да? Ми сформували свій фокус саме на інші показники, які допомогли нам зробити, ну, все, якщо ми бачимо в ітоговому звіті. Да? Але цей рік ми наздожимо саме по цих показниках, тому що це єдине, що в нас залишилося до цих 100% цифровізації області, і ми намагаємося це, і ми зробимо це, ну, за будь-яких обставин. От ми з вами говоримо про всеукраїнський рейтинг, а чи можуть якось між собою громади конкурувати, чи існує такий рейтинг у нашому регіоні? Якщо так, то які громади у нас займають лідируючі позиції і що нового плануєте впроваджувати? Знаєте, це дуже гарне питання, тому що, от я пам'ятаю, ми з вами останній раз зустрічалися, ми з вами якраз спілкувалися про рейтинг цифровізації громад. Свого часу Мінцифра впроваджувала цей показник, він у нас є в дашборді, але він на цей рік був неактивний. Але восени ми збирали для Мінцифри якраз зрізи цифровізації, розвитку цифровізації по всіх громадах. Там теж є свій субіндекс по 5 або 6 напрямках. Це і цифрова економіка, це і цифрове довкілля, і розбудова громади, і все інше. І оці показники ми збирали, відправляли для Мінцифри. І я сподіваюся, що, ну, буквально там найближчим місяцями вони опублікують цей рейтинг. Є окремий портал для всіх громад «Дія цифрова громада», де будуть ці громади зареєстровані. Наша область вже пройшла бета-тестування, ці громади зареєструвалися на цьому порталі. І тому давайте так залишимо таку інтригу, ви всі побачите наше рейтингування. Але я хочу сказати, що вже за 3 роки ми знаємо, які громади в нас хочуть самостійно більш розвиватися, а які громади потребують додаткового впливу та вливання. Да? Тому що, ну, цей напрямок новий для громад, але от ці 3 роки, і от особливо останній рік, він показав, що якщо громада дуже якісно відноситься до процесів внутрішніх, да, цифровізації якихось своїх сервісів, да, там, створюють управління, створюють відділки, залучають якісних спеціалістів, то вони бачать, що відношення до них і з боку інших громад, да, і з боку міжнародних донорів, наших партнерів, які допомагають там, технологічно або матеріально-технологічно, да, і з боку там, нас, як обласної військової адміністрації, увага, да, вона відрізняється. Ми дуже пишаємося нашими громадами, такими там, як Меджиська громада, Софіївська, там, я не кажу про великі міста, такі як Кам'янське, Кривий Ріг, там місто Дніпро, да, коли постійно щось стілюють, але от нам дуже до вподоби такі, тримати в них здорову конкуренцію. Да, і от, наприклад, там сьогодні я дізнався, що місто Кам'янське випередило всі наші міста по кількості надання послуг. У них вже більше 600 послуг, які надаються ЦНАПі міста Кам'янського, тобто вони вирвались в лідери, да, навіть випередивши місто Дніпро, яке посідає вже 2-у сходинку, а місто Кривий Ріг, яке було на 1-й сходинці, стало 3-м. Тобто така внутрішня здорова конкуренція між 3 великими містами, вона дозволяє розвивати сфери. Тобто це дуже класно. Центри надання адміністративних послуг – і ще одна велика зона вашої відповідальності. Скільки їх станом на тепер працює у нашому регіоні і чи плануєте відкривати нові у поточному році? Так, це наш, як я вже казав, це наш пріоритетний напрямок. Він дуже, чим він особливий? Він особливий тим, що це єдиний напрямок в цифровізації, який люди бачать, можуть бачити щодня. Тобто це такий напрямок, який повернути обличчям до людей, тому що там як реєстр працює, або які зміни відбуваються в ЦОДі, Центр обробки даних в області, ніхто ж не знає. А ЦНАП ви можете відвідувати, ви бачите, які вони відкриваються таким чином. Це якби обличчя цифровізації в громадах. Ми завершили формування нашої єдиної мережі. ЦНАПи мають кожна громада нашої області. На сьогодні у нас 86 громад. 86 громад мають кожен свій ЦНАП. Але місто Дніпро пішло далі. Місто Дніпро навіть цілих 4 ЦНАПи. Таким чином у нас 89 ЦНАПів в області. І є територіальні підрозділи, є відокремлені робочі місця, є пересувні мобільні ЦНАПи. І на наступний рік ми плануємо відкрити віддалені робочі місця в кожному старостаті нашої області. Таким чином, кожен старостат, який є в нашій області, це більше 300 старостатів, буде мати можливості надання базового комплекту послуг для мешканців того чи іншого селища, і саме староста цього села-селища буде надавати ці послуги. Тож ми хочемо оснастити ці старостати сучасною технікою, дати їм можливість приєднатися до всіх необхідних процедур реєстрів для того, щоб навіть на віддаленіші куточки люди вже не їхали в ЦНАП центральної громади, а могли отримувати якісь базові послуги саме у себе на селі, прийшовши до староста. Далеко не ходити, далеко не їздити. Це наша мета на цей рік. Цього року ми відкрили 127 таких точок. У нас є 127 точок в старостатах, і ми хочемо поширити на всі старостати. Це є така у нас мета. Також ми хочемо впровадити в усі територіальні громади, з яких пішов ДМС після своєї реорганізації, паспортні послуги для того, щоб всі ці громади могли надавати паспортні послуги, саме і люди могли отримати за місцем свого мешкання. І нам залишилося буквально 20-30 таких громад для того, щоб кожна громада мала паспортну станцію і мешканці цієї громади отримували ці послуги у себе. Є у нас велика амбітна мета завести послуги МВС в кожну громаду. Ми знаємо, що це дуже амбітно, тому що деякі області не роздивляються взагалі заводити такі послуги в кожну громаду, вони хочуть заводити. Що це будуть за послуги? Це послуги по реєстрації транспортних засобів, це послуги по реєстрації видачі водійських посвідчень. Це буде нова послуга, яку дуже очікують наші великі ЦНАПи, це іспити на право водіння транспортних засобів, коли будуть розбудовані спеціальні кабінки, де будуть складати іспити відвідувачі. Оці кабінки повинні з'явитися в ЦНАПах нашої області. Ми це дуже чекаємо. А от якщо проаналізувати останній рік роботи, 2023, які послуги ЦНАПів користуються найбільшою популярністю сьогодні серед населення? І знову ж таки, які нові опції саме ЦНАПів плануєте впроваджувати у новому році, і зокрема у соціальній сфері? Відвідувачі ЦНАПів, вони не зраджують своїм принципам. Найбільша кількість послуг – це послуги саме соціальної сфери, характеру, це отримання пільг, оформлення, субсидій та іншого, те, що не потребують наші люди. І також це послуги, що пов'язані, все, що касається соціальної сфери. Це пріоритетніший напрямок. Якщо казати там далі, то також це у нас, буквально сьогодні у нас була нарада з ДМС нашої області, Державної міграційної служби, керівник приїжджав, Богдан Іванович Щегель, де ми провели дуже плідну нараду, де наші плани позвіряли. Він каже, що ми по наданню паспортних послуг також посідаємо 3-е місце в державі. Це, якщо прибрати за Західну Україну, Закарпаття, куди приїжджається Європа, і прибрати місто Київ, то це 1-е місце в державі. Це також показує востребованість саме цих послуг на території області. Тож не слід забувати, що у нас є проєкт «Я ветеранка», який ми запустили на нашій області для наших захисників, захисниць, членів родин загиблих, членів родин сімей ветеранів, тих, хто є в області. Він також вже має великий запит по всіх громадах, до більше 12 тисяч звернень на кінець року було саме за цією послугою. І саме в розрізі цієї послуги ми бачимо, до чого потребують напрямки, яких потребують наші ветерани і члени їх родин. Про які саме напрямки йдеться, якщо говорити про цю послугу? Це також соціальна сфера, це також медична сфера, це сфера освітня, це сфера працевлаштування і інші послуги, що пов'язані там, з дітьми, да, з дітворою та іншим. Тобто, в принципі, ну, напрямок потреби і запиту у суспільства, у громадян нашої області, він незмінний всі ці роки по всіх цих напрямках. Взагалі, то було надано більше мільйона послуг, да, і планку ми тримаємо дуже плідно. І хочемо на наступний рік займатися більше вже питаннями безбар'єрності, розширювати можливості наших ЦНАПів. У нас є велика таблиця по безбар'єрності, в якій є там близько 30 показників. Та, це і наявність пандусу, це наявність підйомника, це наявність облаштованих санітарних кімнат, да, це і наявність пеленальних столиків, і місце для розміщення колясок, і достатнє приміщення в тамбурі для очікування, місця для парковки з інвалідів, і наявність безоплатного Wi-Fi, і там різні сервіси, які Мінцифра вимірює для того, щоб побачити, як розбудовується безбар'єрність ЦНАПу. Це плани на майбутнє. Ви говорите, от на сьогодні, наскільки є безбар'єрним доступ до центрів надання адміністративних послуг? Після заповнення цього звіту ми також максимально серед всіх областей маємо цю безбар'єрність на рівні 80% по всіх ЦНАПах, але я думаю, що десь там підтягнемося і десь до рівня 90-95% ми по всіх ЦНАПах дотягнемо. Українці якого віку найбільше користуються електронними сервісами? Чи є у вас така статистика по регіону? І от існує стереотип, що люди похилого віку менше ними користуються, так це чи ні? Ну, насправді, такий стереотип складається історично, і на сьогодні ми можемо констатувати, що вже більшість людей похильного віку, вони вже оцифровізовуються, як то кажемо. Да? Але все одно їм до вподоби спілкування, вони приходять для того, щоб поспілкуватися і отримати послугу саме очно, наочно. Але ми бачимо тенденцію до зростання отримання послуг саме в цифровій середі, тому що там, наприклад, там, з попереднім роком, коли Мінцифрами запитували ці дані, то десь там відсотків на 20-30 ми бачимо приріст по запиту до порталу «Дії». От як, навіть якщо взяти тот же «Дію освіту», просто там, де можна побачити, вимірювати те, що нам міряє Мінцифра, то за минулий у нас приріст, за минулий рік у нас було 280 тисяч користувачів, на сьогодні у нас 440 тисяч. Тобто за рік майже вдвічі у нас приріст людей, які зареєструвалися на порталі «Дія освіта», передивлялися серіали, проходжили цифрограми різних категорій, да, для того, щоб підвищити там, свої навички або якісь професійні здібності. Тож можемо констатувати, що це є. Плюс постійно ми проводимо різноманітні інформаційні заходи для того, щоб популяризувати цифрові послуги. Да. От, навіть сьогодні ми, от, як я вже згадував, з ДМСом проводили нараду, і одне з питань було це довести до людей інформаційну кампанію, що потрібно отримувати ID-картки, які є вже зручним способом цифровим паспортом, які підтягуються в дію, які можна використовувати крізь, а не переклеювати фотографію по досягненні там, потрібних позначок віку, да, в ці паперові книжки. Дійсно, тому що от хочу всім нашим глядачам сказати, що паперові книжечки, вони вже відходять в історію, вони вже закінчилися в ДМСі, там вже просто немає куди вклеювати, тому я всіх закликаю користуватися дуже якісним пластиком, да, тому що, по-перше, це зручно, по-друге, у вас він може падати в воду, доставати, він не намокає, да, коти його не їдять. І плюс вся ваша інформація підтягується одразу в дії, тому що паперові книжечки не підтягуються в дію, а саме пластик підтягується. Тому це дуже зручно. Пане Іване, ми з вами говоримо впродовж ефіру, що цифровізація, диджиталізація – це безумовно прогрес, але ж це і певні ризики для персональних даних громадян. Чи посилюється кібербезпека пропорційно з цифровим розвитком на рівні нашого регіону? Так, не тільки на рівні нашого регіону, на рівні цієї держави, тому що кібербезпека – це є пріоритетним напрямком Мінцифри і нашого регіону в тому числі. Ми постійно вдосконалюємо систему захисту нашого ЦОДу. Ми пережили багато кіберінцидентів цього року, які, ну, минулого року, які були в області, були великі кіберінциденти, але ми всі подолали без ушкоджень, і це якраз завдяки тому, що якісно побудована система кіберзахисту регіону, і чутливі дані, вони недоступні для зловмисника, який би міг. З точки зору персональних даних, треба розуміти, що всі персональні дані, що люди подають там через ЦНАПи, да, вони зберігаються в державних реєстрах, які також постійно під увагою Держспецзв'язку, да, і центрів протидії, які постійно підсилюються. Наші донори, міжнародні партнери, вони постійно вдосконалюють ці технологічні рішення для того, щоб ще більше надати можливості і стати більш спроможними. Зараз, наприклад, там розглядаються по Міноборони, да, там новий законопроект, який розглядає вже отримання цих даних там, в хмарних сервісах поза межами України. Да? Тобто це все ведеться для того, щоб унебезпечити наші центри обробки даних, які існують в державі, так само в нашій області, і покращити якість і швидкість надання послуг населенню. Єдиний державний веб-портал відкритих даних, його функціонуванням також опікується ваше відомство. От коротенько, небагато залишається ефірного часу. Що таке відкриті дані і чому важливо про них знати під час війни? Відкриті дані – це всі дані, які повинні публікувати згідно постанови всі державні органи, установи для того, щоб будь-який громадянин або організація могла оперувати і будувати на них якусь статистичну інформацію. Ну, наприклад, ви там питаєте, скільки послуг надано в області. Це відкриті дані, які повинні бути на порталі відкритих даних для того, щоб ви могли проводити таку аналітику, якісно робити дашборди, якісь там діаграми. Кожен українець має доступ до них. Так, да, кожен є відкритий портал відкритих даних на Мінцифрі, да, він окремий ресурс, на який можна завантажувати собі дані з різних сфер і будувати для себе якусь аналітику. І використовують науковці, і використовують фахівці, і використовують громадські організації, що опікуються відкритими даними, да, для того, щоб можна було побачити, що робить держава в тих чи інших установах. Дякую вам за вичерпні відповіді на всі мої питання, але ще хочу запропонувати вам бліц, рубрика коротких запитань-відповідей, якщо не заперечуєте. Давайте. Давайте. Скільки часу ви особисто змогли б прожити без телефону, без інтернету і чи могли б взагалі? Знаєте, це одна із таких мрій. Да, я постійно, є такий мемчик в інтернеті, я думаю, бачили всі, да, коли там озеро, на озері такий маленький острівець з маленьким будинком. Да, я там кажу, що скільки ви прожили б там без інтернету. То ви хотіли б там опинитися? Я б туди всі б сім'ю зібрав би, переїхав би і з дітворою би там, з сином сидів би, риболовлю займався. Якщо є достатньо книг і настольних ігор, то, в принципі, інтернет не потрібен, бо зараз інтернет – це просто комунікація з командою, комунікація з побратимами, комунікація з різними людьми. А ви, до речі, книгу чи кіно більше любите? Складне питання. Нещодавно сказав би, що книги, зараз, мабуть, кіно. Вже переріс, да, коли хочеться і кіно подивитися, і плюс син підріс, і з ним вже цікавіше дивитися фільми. Чи є такий фільм, який передивлялися багато разів у житті, і якщо так, то яка стрічка вразила і чим? Знаєте, є дуже багато фільмів, які я передивляюсь не раз, бо буквально ми зараз передивляємося «Людей в чорному», тому що фантастика – це саме наш, і все, що пов'язано з космосом, з польотами в космос, там, з прибульцями – це от тема, на яку я підсадив дітвору, і вони дуже до вподоби і поділяють ці мої вподобки. А так, от, да, «Люди в чорному», там, не знаю, там, «День незалежності», да, там, та все, що з цим пов'язано. «Зв'язні війни» – це взагалі «Зоряні війни». Ви ще згадали настільні ігри. Це більше захоплення вашого сина чи ваше? І хто в кого перемагає зазвичай? Це моє захоплення, яке я насаджую дитині, тому що це дуже класне відволікання від телефону, ігор, комп'ютера та іншого, да, плюс це спілкування. І ви знаєте, я от якось з самого початку ніколи не піддавався. Є така традиція піддаватися дітям, що вигравала. Я такі тенденції не витримую, якби, і вони мене перемагають. От, наприклад, там останню гру ми грали там Star Wars «Зоряне кільце». Коли дитина була канікули, ми розклали в мене на роботі повний стіл, і там в перерви ми з ним грали, він переміг першу ж партію, і там таке щастя було. От, окрім настільних ігор, як любите проводити вільний час з родиною? Його не також так багато. От останнє, що ми проводили, це якраз у ці вихідні, дякуючи погоді. Ми нарешті, я перший раз за життя приїхав в Лавіну на цей тюбінг, і вони викатали 2 абонемента, катаючись на цих тубах. Це було дуже класно. Активний відпочинок. Так, активний відпочинок, ролики, барабани, тюбінги, ну все, що... Барабани? Да, в мене діти грають на барабанах. Я колись грав на 5 музичних інструментах, один з них був барабан. 5 музичних інструментів? Так, я ж закінчував музичну школу по класу баяна, акордіон, фортепіано, а потім вже і всі ж друзі різно займалися, потім ми всі грали на сусідних інструментах і таким чином. Да, був солістом ансамблю народних інструментів. Ну нічого собі, які таємниці про вас відкриваються. Знаю, що ви ще берете участь у забігах пам'яті. Чому для вас це важливо? Я дуже не люблю бігати, але це такий, знаєте, стимул саме для себе, для собі, тому що робота більш засидяча, да, і якесь залучення. Ми свого часу запускали дуже багато забігів пам'яті, свого часу долучалися до великої кількості таких забігів в нашій області. І оце як традиція вже залишилося, тому що дуже багато побратимів загинули на цій війні, в цьому періоді війни вони загинули. І це така, знаєте, дань віддані тому, що ми згадуємо їх, не просто згадуєш, да, щось робимо до цього. Я не тільки забігав пам'яті, бігав в різних марафонах, да, там, і дуже приємно, що от сьогодні багато таких забігів проводиться саме там для, або для збору, для ЗСУ якихось, да, або для пам'яті там якихось знакових подій, що відбувалися, там або Азовсталь була нещодавно, да, або там забіг нації був нещодавно. Тобто такі знаки і мені до вподоби, от, якби, як на згадку, збирати ці відзнаки з цих забігів для того, щоб пам'ятати те, що ми робимо, якби це не просто так. А от яку найдовшу дистанцію здолали у своєму житті, яку ще плануєте, мрієте подолати? Це був не марафон на вулиці, це була бігова доріжка, коли там персональний тренер мені поставив задачу, і я пробіжав 15 чи 16 кілометрів. Це було дуже складно для мене, тому що я не люблю бігати, я ще раз кажу. Я краще сяду там на тренажери по грибу або на велосипед та проїду, чим буду бігати. Ну, плюс у мене травмоване коліно, мені не можна бігати. Це такий виклик сам для себе. От. Тому я, коли я 15 кілометрів пробіг, це був такий показник, невже це я зробив. Тому що я пам'ятаю, як це починалося кілометр, два, три, п'ять, це взагалі. Плюс, чому мені складно, тому що це ж монотонна робота. Мені більше до вподоби там динамічна робота з підходами, да, там різними, чим просто монотонно бігати. От, а якщо там поставити музичку, да, там, то можна бігати довго. Ну що ж, пане Іване, мені залишається побажати вам успіхів у забігах на різних дистанціях, як у спорті, так і у професійному житті. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам. Я нагадаю, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний був сьогодні в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі.